Агентство ООН у справах палестинських біженців, Міжнародний суд ООН і голова ООН Антоніо Гутеріш є одним із фаворитів цьогорічної Нобелівської премії миру, кажуть експерти, у рік ознаменований війнами в Газі та Україні. Видання Reuters пише, зважаючи на минулу форму, Норвезький Нобелівський комітет може влаштувати повний сюрприз, оголосивши 11 жовтня, у тому числі і взагалі не присудити премію. Букмекери вважають фаворитом цьогорічної нагороди російського ліберального політика Олексія Навального, який помер в колонії в лютому. Але це неможливо, оскільки він не може отримати премію посмертно. Інший фаворит букмекерів – український президент Володимир Зеленський. Натомість, оскільки 2024 рік відзначений конфліктом Ізраїлю та Хамасу, що зараз поширюється, війною в Україні, яка триває третій рік, і кровопролиттям у Судані, через яке переселено понад 10 мільйонів людей, комітет може зосередитися на гуманітарних діячах, які допомагають полегшити страждання цивільного населення. Таємний комітет із нагородження, який складається з 5 осіб, призначений парламентом Норвегії, можливо, також захоче зосередитися на необхідності зміцнення міжнародного світового порядку, побудованого після Другої світової війни, і його головної інституції – Організації Об'єднаних Націй. Це може означати премію для її генерального секретаря Антоніо Гутеріша разом із Вищим судом, Міжнародним судом, або без нього, сказав Асле Свен, історик Нобелівської премії миру. Гутеріш є головним символом ООН, сказав Свен Рейтерс. Найважливішим обов'язком Міжнародного суду є забезпечення глобального застосування міжнародного гуманітарного права. Міжнародний суд засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну та закликав Ізраїль забезпечити відсутність геноциду в Газі у справі, яку Ізраїль неодноразово відкидав як безпідставну. Але комітет міг також вирішити, що ніхто не отримає премію. Так було 19 років за історію, востаннє – в 1972 році. Можливо, це рік, коли Комітет Нобелівської премії миру повинен просто відмовитися від премії та зосередити увагу на тому факті, що це планета у війні, сказав Reuters Ден Сміт, керівник Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Тисячі людей можуть пропонувати імена, включно з колишніми лауреатами, членами парламентів та університетськими професорами історії чи права. Номінація є таємницею протягом 50 років, адже ті, хто номінує, можуть розкрити свій вибір. Деякі з відомих номінантів включають агентство ООН у справах біженців, папу Франциска і британського натураліста Девіда Аттенборо. Загалом на цьогорічну премію висунуто 286 кандидатів. Минулого року премію отримала Наргес Мохаммаді, ув'язнена іранська захисниця прав жінок за докір теократичним лідерам Тегерана та підтримку антиурядових протестувальників. Ну і бачите, смішна виходить ситуація, тому що ми шукаємо миру. У нас кожен, то вже така тенденція, кожен міжнародний чиновник, він, дотримуючись такого собі інтернаціонального тренду, розпочинає говорити про те, наскільки нашій планеті, і нашій країні, і Ізраїлю потрібен мир. І всі дуже багато говорять, а потім, знаєте, подекуди ці заяви, вони не збігаються з тим, що відбувається насправді, тому що агресора насправді за ці роки лише заохочують до вторгнення. І про це ми зараз з вами будемо детальніше говорити. І тут Антоніо Гутеріша можуть номінувати на Нобелівську премію миру. Файно, супер, чудово, неймовірно, незрівнянно. Просто Антоніо Гутеріша, який приймав у Нью-Йорку очільника МЗС Російської Федерації Сергія Лаврова, який теж підтримує російську агресію, всміхався, фотографувався з ним, а потім взагалі пішов на якісь перемовини. Антоніо Гутеріша, який, коли росіяни розбомбили Одеський порт, написав «Перестаньте стріляти ракетами» і навіть не уточнив, чиї ці ракети. Антоніо Гутеріш, який приїхав до Києва і був незадоволений, що український президент Володимир Зеленський взяв його на нагородження українських захисниць. І от Антоніо Гутеріш може отримати Нобелівську премію миру. За що? Ну, чим ООН відзначилася цього року у прагненнях миру? Я розумію, коли нагороджують активістів або істориків, які справді роблять дуже багато, бодай для свого регіону, а не просто їздять по різних країнах і пишуть у Твіттері у день, коли російські військові вчинили геноцид з Україною, черговий акт геноциду, підірвавши Каховську ГЕС, у той самий день ООН у Твіттері святкувала День російської мови. Вони навіть не знають, у яких реаліях вони перебувають подекуди, тому що
їсти круасон і запивати його кавою десь у європейських столицях або десь у Сполучених Штатах, то, мабуть, набагато простіше і не дає відчуття тих реалій, які отримують українці кожного дня, кожної ночі, прокидаючись від повітряної тривоги. І, в принципі, кожного дня, коли живуть в умовах невідомості абсолютної. Ну, але, зрештою, що там Папа Франциск робить, це теж окрема тема. Папа Франциск, який закликав Україну здатися і знайти порозуміння з Російською Федерацією, і от Папу Франциска теж можуть номінувати, і букмекери навіть розглядають це як, знаєте, якусь таку можливість. Ну, такий собі світ, може і справді, як говорить один з експертів, що його цитує Reuters, можливо, Нобелівського комітету справді треба усвідомити, що зараз планета перебуває у різних війнах, конфліктах і протистояннях, і трішечки змістити фокус із персоналій, які вдають, що щось роблять, але насправді та їхня робота, вона така достатньо обмежена кількома прес-релізами, назвімо це так.